За словами директора департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури ХОДА Сергія Магдисюка, опалювальний сезон область планує почати без запізнень. Адже є певні побоювання щодо того, що похолодання цьогоріч може початися раніше, ніж зазвичай. Принаймні, такі прогнози роблять синоптики. На 100% у нас підготовлені всі навчальні заклади і дошкільні заклади. Тобто це 747 єдиниць школ і 746 садиків. Немножко відстають, але тим не менше вони будуть в сроках, тому що все-таки всім поставлений срок – це 1 октября. Це об'єкти охорони здоров'я. У них на сьогоднішній день рівень підготовки складає 80%. Сергій Магдисюк запевняє, вже підготовлено 86% житлових багатоквартирних будинків в області, 92% установ і практично 84% котелень. Деньги були в цьому році на ці всі мероприятия по підготовці іменно житлового фонду заплановано мало, це практично 221 мільйон гривень. На сьогоднішній день вже местные громады отчитались о том, что выкорстано 180 практически миллионов гривен. Мы планируем, что до 16 числа все предприятия Харьковской области, которые работают в сфере теплоснабжения, получат образцы договоров с НАК «Нафтогазом». И на следующей неделе уже у нас начинается активная работа по подписанию договоров. Натомість у мерії звітують, системи центрального опалення житлового фонду Харкова до зими підготовлені практично на 100%. І на даний момент триває активна реконструкція центральних тепломагістралей. Втім, харків'яни кажуть, ці звіти зазвичай ґрунтуються невідомо на чому. Адже з власного досвіду знають, що жодного року настання зими не обходиться без проблем. Чи то з опаленням, чи то з водопостачанням. Навіть зараз гаряча вода досі є не у всіх помешканнях міста. Наприклад, жителям багатоповерхівок в районі перетину проспекту Героїв Сталінграду та вулиці Морозова довелося сидіти без неї усе літо. А включили її лише 11 вересня, після того, як люди вийшли на акцію протесту та попередили про перекриття дороги. Тож, кажуть харків'яни, на оперативність чиновників дуже не розраховують. Надежди. Ну, в нашому районі проводились як ремонтні роботи. Поэтому, я думаю, дело движется, и люди, ну, рабочие готовятся. Ну, у нас Клочковская 193 включали позже всех. Это я точно помню. Как бы трубы изношены, и могут быть проблемы, потому что при запуске системы в полную мощность подается давление, которое как раз и показывает неисправность. С учетом того, что у нас никто не пытается сделать что-либо до отопительного сезона, да, мы вполне можем иметь проблемы. Ну а верить, да, что отдадут вовремя, я верю. Зараз же вказано на офіційному сайті, мерія працює над тим, щоб отримати газ для ТЕЦ-5, яка забезпечує теплоносієм жителів Шевченківського та Київського районів міста. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.